Численне птаство – голуби, фазани, павичі, мандаринки, горлиці та орли – усі вони оселилися у дворі жителя села Костянтинівка, що на Смілянщині. Цих екзотів зібрав у себе вдома колишній металург Володимир Саража. Птахами чоловік захопився з дитинства. Відшуковує рідкісні види колекціонер по всій Україні, розводить припліт і навіть їздить з ними на виставки. У нього в гостях побували і наші кореспонденти. Це вона така качка-мандаринка. Живе на Дальньому Сході, на Сахаліні, в Японії, в Уссурійській. У нас тут таких немає. Ось ця качка-мандаринка – одна з найулюбленіших пташок у колекції Володимира Михайловича. За її дорогоцінний окрас чоловік віддав 1500 гривень. Подобається. Я сам і мисливець. Я завжди про них читав. Ну, а мандаринки і каролінки – самі красиві такі, вони сімейства Черкових. Всього у колекції Володимира Саражі зі Смілянщини понад 100 рідкісних птахів. Серед них – декоративні голуби, курібки, горлиці, фазани та орли. Усі живуть у дворі чоловіка і добре товаришують між собою. Наприклад, ось ця індичка навіть стала прийомною мамою для двох сріблястих павичів. Вона коли заквактала, під неї підклали яйця, підложив яйця павичів. Вони їх висиділи, її однаково, що висиджувати. Може, і орлині яйця підкласти, теж висидено, але як полюбить чи ні, не знаю. Захоплюватись птахами колишній металург почав ще зі школи. Спочатку колекціонував голубів, а 5 років тому його привабила екзотика. Чоловік зізнається, таку маленьку птахофабрику тримати вдома недешево. Та за гроші Володимир Михайлович не переймається, адже це хобі для душі. Для мене що означає? Ну, я відпочиваю тут. Я й працюю коло них, але я й відпочиваю. Любов є. Притому велике би не було любові, то не було б цього, не було б цих і птахів. Підтримують захоплення колекціонера також рідні та друзі. В дитинстві, коли він рос, ну, папа з мамою, там, это, у нього голубей хотілося, не було, не мог купити. Вот. А тепер вот он этого, и все строил сам, все делал сам. Молодець. Він займається цим давно, з дитинства займається. Потім і ми, так, коли вже були, місяць в школу ходили, місяць все, трошки почали займатися цим способом. Своїх екзотичних пернатих чоловік регулярно возить на виставки, а ще влаштовує екскурсії для усіх охочих у власному дворі. Таке відчуття, наче в зоопарку, багато птичок, звірі бігають, малі постійно бігають, і сусідські, і мій бігають, дивляться там. Є у міні-зоопарку Володимира Михайловича і лісові мешканці – білки, зайці та дві косулі. Їх принесли односельці. У майбутньому чоловік планує і надалі розширювати колекцію і придбати таких рідкісних пернатих, як глухар та дрофа. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, Віка, новини.